президент, канцлер, міністр оборони, закордонних справ та економічного розвитку. Після початку повномасштабної війни в Україні побували майже всі топові німецькі політики. Міністр фінансів приїхав уперше. І просто на пероні Київського вокзалу зізнався журналістам, цей візит для нього особливий. Це дуже хвилюючий момент. Я був в Україні на початку 2020 року, проводив переговори з представниками влади, опозиції, громадянського суспільства. Тоді я побачив країну, яка обрала шлях демократії, ринкової економіки і курс на політичний захід з його цінностями. Сьогодні я як ніколи впевнений, Росія напала на Україну саме тому, що українці обрали не автократію, а ліберальну демократію, ринкову економіку і відкрите суспільство. Українці воюють і за наші цінності. У Київ Крістіан Ліндлер приїхав, щоб поговорити про гроші. За час повномасштабної війни Німеччина виділила на підтримку України 22 мільярди євро. 12 із них пішли на військову допомогу нашій державі. Ще кілька мільярдів на прийом і підтримку українських біженців, які знайшли прихисток у Німеччині. Допомагати Берлін обіцяє і надалі. 22 мільярди євро – це велика сума. Утім, ми вже запланували продовження підтримки України в нашому бюджеті і на наступні кілька років. Уряд Німеччини кілька тижнів тому вже схвалив бюджетні плани. І я не сумніваюся, що це зробить і парламент. А ще головний фінансист Німеччини заявив, підтримує передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». І позиція Ліндлера з цього питання має неабияку політичну вагу. Він не тільки міністр фінансів у кабінеті канцлера Шольца, але й лідер вільної демократичної партії, яка входить у правлячу коаліцію. І, відповідно, як партнер може впливати на політику уряду. Що стосується ракет, у нас є стандартні процедури, які ми застосовуємо і у випадку з Таурусами. Ми обговорюємо з союзниками, у тому числі і у форматі «Рамштайн», що потрібно і що можливо. Оскільки я знаю, що багато хто підтримує таку допомогу, як і я особисто, то я сподіваюся на швидке, якнайшвидше вирішення цих питань. Останнє слово має сказати канцлер Шольц. За офіційною версією він думає. За неофіційною веде активні переговори з представниками оборонної індустрії. І просить їх технічно обмежити зону дії «Таурусів», щоб унеможливити удари по території Росії. Анна Басова, Тетяна Логунова, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».